Ніби з незвідки перед організаторами та почесними гостями «Богатир класик» вимальовується народний колорит. Чим ближче до закінчення гімну, тим вище піднімається хор. Яскраві костюми, чистий спів і щирість у голосах. Чим не чудовий початок традиційного турніру. Мировая тенденция, что профессиональный спорт идет все равно навстречу с какой-то долей шоу, с долей какого-то представления. Это и с одной стороны привлекает больше зрителей, а спорт не может работать на пустые трибуны или просто спортсмены для спортсменов. И во-вторых, конечно же, там спонсорские линии и вообще, чтобы больше была популяризация. Поэтому вот такие вот открытия интересные, когда зритель не ожидает, что сейчас будет, они, конечно же, добавляют. Общому мероприятию плюсов. Шоу триває. На сцені жінки змагаються в категорії фітнес-бікіні. От що цікаво, на їхніх тілах мінімум одягу. На вулиці навіть не травень. Але, зважаючи на откровення учасниці дійства Марії Стюпан, процес боротьби настільки захоплюючий, що для холоду тут не залишається місця. Скоріше навпаки. А я как раз только что со сцены, поэтому могу все описать очень точно. Меня переполняют эмоции. В первую очередь это переживания. Перед выходом на сцену это действительно огромный выброс адреналина. Но уже на сцене начинаешь чувствовать спокойствие. И тебе уже начинает нравиться вся эта атмосфера. И действительно сейчас у меня внутри так много тепла, потому что зрительный зал, он как заряжает энергией. Чого ж це того варте? Який кінцевий результат мала на увазі чарівна Майя Стюпан? Про це розповідає президент Запорізької національної федерації бодібілдингу України Сергій Булах. Бодібілдингом і фітнесом можна займатися в будь-якому возрасті, дітям від 12 і взрослим людям. Ну, у нас є такі ребята, які, от як наш почетний президент Федерації бодібілдинга Пономаренко Валерій Іванович, йому вже 70 років, і він все одно ще ходить в зал, він все одно ще тренується, і він в прекрасній формі. 7 років тому бажання будувати тіло прийшло до дніпрянина Ігоря Бали. Він виступав у категорії «Men's Physique». Бодібілдинг називає своїм хобі, котре штовхає на досягнення різноманітних цілей в житті. Жартома, хоч із часткою правди, зазначив, качатиметься, поки вік не змусить взяти до рук тростину. Адже окрім фізичних плюсів, шварценеггерський феномен допомагає Ігорю в соціумі. Очень много товарищей появилось, знакомых, людей, которые добились очень многого в этом деле, и которые также мне помогают, подсказывают, поддерживают. И, конечно, сам себе внутри тоже поменялся, потому что знаешь, что уже нужно делать, как делать. Если добился успеха в спорте, значит добьешься успеха еще в каком-то другом деле. За підсумками змагань Ігор Бала посів у своїй категорії друге місце. Чемпіоном тут став запорізький спортсмен Олексій Якущенко. Загалом місцеві спортсмени здобули на цьому турнірі 8 золотих та по 6 срібних та бронзових медалей. Микита Карпій, Дмитро Попов, Владислав Овчаренко, телеканал Z.